Хмельні протести більш як у 10 областях скликала сьогодні Всеукраїнська аграрна рада. Акціям дали назву «Ні розпродажу України». Люди вийшли на дороги, щоб депутати не вносили до порядку денного проєкт закону про обіг земель сільськогосподарського призначення. Він нагадує, запроваджує ринок землі. На Сумщині зранку перекривали дороги в трьох місцях. На одному з протестів працювала наша Катерина Гладенко. Почали перекривати дорогу о 9:30 ранку. Близько сотні людей рухались по пішохідному переходу. Давай назад. Ніхто, я мене боліться задні. Дороги, ну, можна перекрити. На Київ перекривайте дорогу. Лично я нічого не рішив проти продажі землі. Для чого продавати землю, тоді що залишиться дітям? Людина, яка продала землю, вона потратила гроші. Далі що їй робити? Вона вже нею не розпоряджає. Підуть до бабушок, дідушок, розказувати їм, що ось візьміть, це продайте, буде це вам краще і краще. Скільки нас йдеться шарлатанів, закони не готові. Як їх, що продавати чи як не продавати, нічого толком ще немає. У мене є два пая. Батьків і моєї. Є два пая, які я хочу, щоб вони були в Україні, приносили пользу Україні і щоб за счет всіх наших паїв жила і розцвітала держава. Щоб оці всі налоги оставалися тут, а не так, що з Прибалтики викупив землю, наша земля, наші раби, а прибуток йде у Прибалтику. Зачем ми воюємо на Донбасі? Завтра ми воювали, погибли хлопці, а завтра земля попаде тому хазяїну, чи вже попала, який продасть завтра росіянину. Це буде правильно. Вони можуть продати українець, а українцю хтось підсунув великий хабар і він продав цю землю. Тому що, вибачте, земля наша, ми на ній виросли, ми на ній працюємо, ми будемо відстоювати свої права, будемо боротися за свою землю. От мені в лікарню, допустимо, ви розумієте чи ні? Дорослінки, що це робиться? Ви що, не люди чи що? В больницу, понимаешь? Пишу в больницу. Маршрутка. Там и дети еще. Пропустите маршрутку. Пропускай маршрутку. Пропустите, у нас дети здесь. Давайте, давайте. Остановимся маршрутку в больницу. Я підтримую, підожду, підтримую. Землю не можна іностранцям продавати. Земля на землі повинні господарювати ті, хто працює на неї. Я їх не зовсім розумію. Що можна цим добитися? Нічого. Ми як? Я злюсь на їх, вони на мене. І все. А тих, хто сидить десь там, їм все равно. Подібні акції на Сумщині організували у трьох місцях. Це на цій дорозі Суми-Конотоп, крім того, Суми-Київ за селом Андріячівка та Київ-Москва за містом Кролевець. За годину акція закінчила. За цей час у обох боків перекриття утворилась черга з близько десятка машин. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Ну а тепер про сам документ. За проєктом закону, який внесли в порядок денний, купувати землю можуть громадяни України, компанії, засновані за вітчизняними законами, територіальні громади і сама держава. Іноземці без права громадянства мають право успадкувати ділянку, але зобов'язані збути її впродовж року. Компанії, які контролюють іноземці, підприємства, створені не за українськими законами, та інші держави, до 2024 року купувати землю не можуть. Загалом, один власник може мати 35% господарських угідь громади, 8% у межах області або 0,5% на рівні країни. Переважне право на купівлю землі має орендар. Ті, хто ж оформив постійне користування або успадкував довічне володіння ділянкою, можуть викупити її в розстрочку до 5 років. А кілька хвилин тому в своєму зверненні президент Володимир Зеленський заявив, що питання купувати, права купувати землю іноземцями буде винесено на всеукраїнський референдум.